Вітаємо всіх на каналі, і в цьому випуску будуть новини, які не увійшли до двох головних випусків, але вони теж не менш цікаві та важливі. Відразу до вас прохання. Ставте вподобайку, якщо вам сподобається це відео, а також пишіть коментарі, робіть репост та підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити: наступний випуск буде на каналі у вівторок ввечері. Приємного перегляду! Український сервіс доставки їжі Рокет розпочав роботу в містах Ліль Франція та Афіни Греція, як зазначили у компанії. Тепер помаранчеві рюкзачки прикрашатимуть французьке місто Лілі Грецьку столицю Афіни. А це значить, що український сервіс доставки працює вже в п'яти європейських країнах. Сервіс доставки ракета почав роботу в березні 2018 року в Дніпрі, 11 листопада 2019 року в Києві, розширюючи мережу всією країною. З виходом на міжнародний ринок компанія змінила назву на «Рокет». Кабінет міністрів на засіданні 23 червня денонсував угоду про співпрацю в галузі туризму в рамках співдружності незалежних держав. При цьому в уряді відзначили, що співпраця в туризмі з країнами підписантами, які є сторонами цих угод, вже забезпечується двосторонніми нормативними актами. Документ про співпрацю в галузі туризму був підписаний у 1993 році в Ашхабаді Україною, Росією, Азербайджаном, Вірменією, Грузією, Білорусію, Казахстаном, Киргизією, Молдовою, Таджикистаном, Туркменістаном та Узбекистаном. У квітні цього року Україна припинила дію угоди з урядом Російської Федерації про співробітництво у сфері туризму. Відповідне рішення прийнято на засіданні уряду 31 березня. Військово-морські сили України отримали перший розвідувально-ударний безпілотний комплекс Байрактар 2 від турецької оборонної компанії Байка Дефенс, комплекси Байрактар 2 на порядок посилять спроможності військово-морських сил України у захисті південних рубежів нашої вітчизни. За словами заступника міністра оборони, поставка цього комплексу відбулася із випередженням графіку. Продовж декількох днів на аеродромі під Миколаєвом тривали прийомо, здатні випробування усіх безпілотних апаратів, що входять до складу цього комплексу підйом на максимальну висоту перевірка роботи, корисного навантаження та пунктів управління. Байрактор ТБ-2 буде поставлений на озброєння 10-ї бригади морської авіації військово-морських сил України разом із безпілотним літальним апаратом, передані мобільні термінали управління. Особливість даного комплексу станції управління безпілотних літальних апаратів можуть розміщуватися не лише стаціонарно на суші чи на шасі, але й також на будь-якому із кораблів військово-морських сил України. Наш флот отримав оновлену версію комплексу TB2, радіус дії котрої складає 300 кілометрів замість 150 кілометрів, як у попередніх версіях тб 2 будуть виконувати для військово-морських сил України розвідувальні операції, видачу ціловказівок і також виконувати ураження противника з повітря. Збройні сили України мають боєприпаси для таких цілей, але також є і додаткова кількість боєприпасів, котрі можуть використовуватися для морських тб 2 Український айтівець вперше став доларовим мільярдером статки співзасновника фінтек стартапу Влада Яценко досягли 1 мільярда 300 мільйонів доларів після переоцінки компанії при залученні інвестицій. Це дозволило б йому увійти в першу десятку чинного списку українського Форбс і посунути на десяте місце Олександра Ярославського. Стартап залучив 800 мільйонів доларів інвестицій. Компанію оцінили в 33 мільярда доларів, що робить її найдорожчим фінтек стартапом Великобританії. Нова оцінка в шестеро більша в порівнянні з попереднім раундом фінансування в 2020 році. Тоді компанію оцінили в 5,5 мільярдів доларів. Станом на грудень 2020 року у Яценко було близько 4% акцій компанії. Залучені 800 мільйонів доларів. Компанія планує направити на запуск нових продуктів і експансію на нові ринки. Верховна Рада України 14 липня ратифікувала фінансову угоду з надання кредиту у 340 мільйонів євро для відновлення постраждалої інфраструктури у східній частині України. Фінансова угода між Україною та Європейським інвестиційним банком передбачає надання кредиту у розмірі 340 мільйонів євро. Кошти спрямують на відновлення постраждалої інфраструктури у східній частині України. Також метою програми є модернізація соціальної інфраструктури в областях, що приймають найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, це робитимуть шляхом відновлення та вдосконалення соціальної інфраструктури, будівництва, реконструкції, капітального ремонту шкіл, медичних установ і соціальних центрів, також шляхом підвищення енергоефективності житла для внутрішньопереміщених осіб. Україна та Європейський Союз підписали меморандум про взаєморозуміння щодо партнерства у сфері критичної сировини та батареї. Ми починаємо друге після енергетичного партнерства України з ЄС у сировинній сфері шляхом укладання меморандуму, до якого додається дорожня карта. Також Україна домовилася про більш амбітну секторальну інтеграцію з європейським союзом. У рамках реалізації оновленої промислової стратегії ЄС, плану дій Єврокомісії щодо критично важливої сировини і ряду інших документів, Україна може стати важливим елементом європейського економічного простору. Конкретні дії будуть напрацьовані до осені. Це будуть конкретні кроки по кожному напрямку сировини батареї, співпраці з інвесторами, укладання двох багатосторонніх угод. У вересні на Львівщині на базі компанії CPG Україна почне працювати безвідходний крохмальний завод. Компанія позиціює нове підприємство як найсучасніше та найекологічніше такого роду в Україні. Завод з переробки картоплі, крім крохмалю, також виготовлятиме протеїни та клітковину. Проект є частиною ініціативи Зелена планета що реалізується за підтримки програми USAID Конкурентна спроможна економіка України. За словами директора з розвитку компанії CPG Україна, на підприємстві використовуватимуть нові технології виробництва, що дозволить прискорити процес та економити ресурси. Як зазначають у компанії, зазвичай кортоплю везуть на завод та мить і сортують. Ми ж використовуватиме спеціальну мобільну лінію, за допомогою якої будемо мити і сортувати кортоплю на полі. На підприємство вона потраплятиме вже чисто і готова до подальшої переробки. Відтак, на самому заводі використовуватиметься менше води і зникне потреба вивозити ґрунт. Міністерство аграрно-промислового комплексу ініціюватиме Рівненську область як пілотну у програмі з відновлення систем зрошення. У цій галузі відбувається співпраця з німецькими партнерами. Ми пропонуватиме Рівненщину як пілотну. Голова Рівненської ОДА додав, що Рівненщина одна з небагатьох областей України, яка забезпечена водним ресурсом, адже має у 2,5 рази більше резерву прісної води аніж в середньому по Україні. Якщо південь України потерпає від посухи на Рівненщині, благоприємні кліматичні умови та резерв прісної води. Дамби, більшість з яких знаходиться на півночі області, виконують захисну та водорозподільну функцію. Наше завдання у партнерстві з бізнесом відновити водне господарство і дати новий поштовх розвитку аграрної галузі. Вперше в Україні проходять міжнародні навчання три мечі мечі-2021». цього тижня на Львівщині на території міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного розпочалися міжнародні військові навчання три мечі мечі-2021» за участю військовослужбовців України, Польщі, Литви та Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що у період із 17 до 30 липня на Львівщині перебуватимуть близько 1200 військових. Під час занять на полігоні залучатиметься бронетехніка приблизно 200 бойових машин та проводитимуться навчальні стрільби зі стрілецької зброї, здійснюватимуться польоти гелікоптерів армійської авіації. Від України до навчань буде залучено підрозділ окремої десанто-штурмової бригади десанто-штурмових військ Збройних сил України. Ці навчання є продовженням партнерської програми міжнародного військового співробітництва між Литовською Республікою, Республікою Польща та Україною. У Вінниці розпочнуть будівництво демонстраційно дослідного майданчику з виробництва зеленого водню. Відповідно дозвільну документацію, компанія інвестору відновлювальну енергетику КНЕС отримала 12 липня. Об'єкт побудують за технологією власної розробки компанії. Як повідомили у компанії, зараз відпрацьовується нова технологія виробництва відміна від електролізу, адаптована для інтеграції з сонячними електростанціями. Передбачається, що компанія перейде від лабораторних досліджень до відпрацювання в промисловому масштабі всього технологічного ланцюжка підготовки виробництва сепарації та збереження зеленого водню. Водин – це реальна економічно обґрунтована можливість сезонного акумулювання енергії, саме та необхідна ланка у переході на відновлювальні джерела енергії, якої досі не вистачало. Донецький національний технічний університет підписав грантову угоду акселератор молодіжних інновацій з проектом USAID економічна підтримка східної України. Для запуску акселератора проект USAID облаштує дві лабораторії. Лабораторію з прототипування та електроніки, лабораторію технологічних та інженерних рішення, також простір для коворкінгу. Сума грантової угоди становить 129 тисяч доларів. За ці гроші проект USAID закупить комп'ютери, меблі, 3D-принтери, фрезерний та лазерний верстати, верстаки, плотери, столярні та слюсарні інструменти, швейну машинку та фотопринтер. Команда Акселератора пройде навчання на тренінгах та візьме участь у навчальних поїздках до інноваційних просторів в інших регіонах. На залізничних шляхах полтавського гірничо збагачувального комбінату в робочих умовах пройшли випробування вагона самоскида моделі 337141, зразка нової продукції, розробки та виробництва Крюківського вагонобудівного заводу. Його заповнили подрібненою породою, яка значна важча за щеплення боглину. При таких реальних виробничих умовах відбулася перевірка динамічних і гальмівних характеристик дослідного зразка вагона самоскида. У випробуваннях на Полтавському гірничо збагачувальному комбінаті брали участь фахівці науково дослідного інституту вагонобудування. Вони фіксували показники напруг на рамі вагона, відкидних бортах, вузлах і кріпленнях під час руху, промисловими шляхами на різних швидкостях. На виробничих потужностях також перевіряли вагон самоскит на здатність автоматичного розвантаження при максимальному заповненні кузова відвальною породою. Військово-морські сили України замовили модульні казарми для полігону Лешківські піски. Зараз у системі публічних закупівель «Прозоро» оголошено тендер, що був оприлюднений 6 липня 2021 року на закупівлю п'яти збірно розбірних модулів спеціального призначення для новоствореного полігону Лешківські піски. Очікувана вартість модульних казарм складає 30 мільйонів гривень, то у процесі торгів може бути зменшеною. Строк завершення поставки передбачається на 15 листопада 2021 року. Збірно-розбірний модуль спеціального призначення використовується під час польових виходів частин окремих підрозділів, а також під час проведення заходів бойової підготовки та відновлення боєздатності військ. Влаштовують перший шар покриття на кільцевій дорозі Кропивницького, відновлюють ділянку дороги єдності М303, зварене колишня М12 у Кіровоградській області. Наразі влаштовують вирівнюючі шар асфальтобетону, роблять водовідведення та монтують конструкції для перегону худоби, влаштовують тунель з металевої гофронової конструкції замість залізобетонних труб. Конструкція призначена для переходу тварин під трасою та водовідведення. На Тернопільщині 10 кілометрів маршруту до Карпат вже з фінішним шаром покриття. 24 березня розпочато поточний середній ремонт дороги національного значення н 18 Івано-Франківськ тернопіль Автошлях Н-18 не був повноцінно ремонтований з 1990-х років. У 2021 році нове покриття влаштовують до межі з Прикарпаттям. Станом на сьогодні дорога має укріплену основу та вирівнюючий шар асфальтобетонного покриття на всій протяжності. Крім оновлення покриття, у населених пунктах встановлюють освітлення, пішохідні доріжки, змінюють дорожні знаки та монтують бар'єрне огородження. На небезпечних ділянках тротуару у селі Дарахів встановили перильну огорожу. У розпалі туристичний сезон на Одещині. Місцеві жителі та гості півдня вже оцінили відновлену дорогу, яка з'єднує курортні села Шабо Сергіївку, Чабанське, Вольне, Приморське та курортне. Фінішує ремонт на дорозі, Т-1610, десять. Приморський, жовтий яр та тарбунари від села Шабо до села Чабанське. Підрядна організація наносить розмітку. У цій місцевості зосереджено чимало лікувальних санаторіїв, дитячих таборів та парків для відпочинку. Ремонтують серпанти на дорозі Р 62 у Чернівецькій області, відновлюють автошлях серед Буковинських Карпат Р 62 Ремонтована ділянка знаходиться неподалік міста Вижниця. Конструктив відремонтованого відрізку дороги Р 62 складатиметься з 18 сантиметрового шару укріпленої основи, 10 сантиметрового шару нижнього скрупнозернистого асфальтобетону, укріпленого узбіччя та фінішнього шару покриття з щеневого мастикового асфальтобетону завдовжки 5 сантиметрів. І наостанок всіх закликаю підписатися на наш новий канал під назвою Насліто у місті про розвиток українських сіл та міст. Завтра на каналі буде новий та дуже цікавий випуск. Посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі. Дуже дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете поширювати цей випуск у різні соціальні мережі та спільноти. Ще раз хочу вам нагадати: наступне відео буде на каналі у вівторок ввечері. Бажаю всім успіху та вдачі до наступного випуску.